Сань, ты? Я. Віриш? Можу. Я. Як можу? Сам я. Якось по-різному. Сань, а от що для тебе музика? Кожному по-своєму образа. Ну, але потолкую. Музика чистим відображенням, відображенням душі і автора. Є сутні значення, сенс, головна думка – це об'єднання, порад і похвали. Є тонізуючий звук проникає до кісток, інколи в стравохіті вертається дивно. Ми живемо, знаєте, як довго, але досі не знаємо її справжнього лиця. Ми це, щоб творити, повинна торкнути муза, тобто її асоціювання. Для декого це ключ, для інших це мусор, дехто старається, інші ради, кохання. По суті, це замкнуте коло, по напрямку головного чітко не видно. Але доля є хидна, попутала люди, що за поганий витвір повинно бути встидно. Я теж автор своїх куплетів, теж пішу за примарними надіями, так як і ти. Здавалося, подія, але знаєш, фраза сталася інша подія. В голові хтось проснувся і вперто там все догори дригом перевернув. Зачитав мені нові правила, в цьому задоволенні я потонув. Цей монстр ніколи підвладний мені не буде, і я помалу зморився. Читаючи мої думки, за кожну ідею закинути, він мені мстився. Текст, який лізе на бідцем, це від нього послання вам. Сьогодні проснеться він знову, це нові правила, всім своїм псам салам.